У 38-го автобуса кінцева зупинка тепер на вулиці Глінки, поблизу 12-го будинку. А не на Успенській площі, як це було донедавна. Водії, кажуть, задоволені. Зручніше тим, що є заїзд. Заїжджаєш, як був 38-го, він же заїжджав під мост. І там між машинами, возле цирка. Там же ж не проїдеш просто. В час пік взагалі не проїдеш. А сюди все-таки зручніше. Намного. І людям зручніше. З центра не туди бігти, а тут все на місці. Пасажири 38-го автобуса, яких ми питали, на зміни теж майже не нарікають. Я не скажу, що намного хуже стало. Просто привикнути треба, то, що перекидують остановки. А так, щоб хуже, недалеко перенести. Ага, очень плохо. Это теперь еще и неизвестно, куда идти нужно. Ну, сейчас буду искать, что делать. Зміни торкнулися і 35-го маршруту. Віднині кінцева зупинка автобуса, який курсує з Придніпровська, на Успенській площі. Ми працювали на 38-му маршруті. То, що нам для нас тут тупик не помінявся ніяк взагалі. Деяким пасажирам вже більше подобалось колишнє місце кінцевої – біля ТРЦ. В принципі, удобніше було возле Мосіті. Коли все рядышком і все швидко. Кінцеві зупинки 35-го та 38-го маршруту змінили, тому що відтепер там їздитимуть лише великі автобуси, пояснили у транспортному департаменті Дніпровської міськради. Це пов'язано із заміною рухомого складу на машини великої міськості та неможливістю через це проїзду від вулиці Володимира Великого до Успенської площі. Загалом у Дніпрі людей перевозять понад 300 великих автобусів. А вже за рік, запланували у міськраді, маленьких маршруток не буде зовсім. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».